Вітаю глядачів телеканалу ITV. Мене звуть Михайло Присяжнюк і в ефірі спільний проект ITV Media Group та Рівненської міської ради про політику «Звіт депутата». І сьогодні перед рівнянами звітуватиметься депутатка Рівненської міської ради від політичної партії «Рівне разом» Світлана Марчук. Пані Світлана, вітаю в нашій студії. Світлана Марчук народилась 3 квітня 1975 року в селі Антопіль Рівненської області. Вищу освіту здобула в Рівненському інституті культури за спеціальністю документальні комунікації та менеджмент. Депутатка Рівненської міської ради від політичної партії «Рівне разом», голова фракції «Рівне разом», членкиня постійної комісії «Рівне ради» з питань бюджету, фінансів та управління комунальною власністю. Відразу перше запитання. Що спонукало вас піти в політику, стати депутаткою Рівненської міської ради і чому саме від політичної партії «Рівне разом»? Ну, я насправді нова людина в політиці. Політика для мене була, це мої перші кроки. Я думаю, що в кожної людини, яка досягає певного рівня там суспільного якогось життя, якоїсь громадської активності, рівня в своїй професійній діяльності, ну, вона розуміє, що її, наприклад, там знань, вмінь, бажань щось робити для свого міста, для громади, і повноважень тих, які вона має, скажімо так, повноважень менше, ніж бажання. Починає бракувати. Так. Ось. Скажу, що пропозицій, мабуть, не в мене спочатку виникли такі думки, а ті пропозиції, які почали надходити від різних політичних сил. Давайте привідкриємо трішки інтригу, від ще яких політичних сил надходили. Ну, насправді, це ті політичні сили, які і наразі наші, скажімо так, цінності, наші головні засади, да, вони у нас спільні. Ми в міській раді разом, скажімо, працюємо і рухаємося в одному напрямку. І саме ці пропозиції мене наштовхнули на вже більш на такі глибокі роздуми, як я собі це бачу, як би я це хотіла. І декілька, скажімо, моїх знайомих, однодумців, і в таких спільних розмовах ми розуміли, що те, що ми собі бачимо, те, що як ми хочемо, аби розвивалася наша громада, що ми хотіли для міста, плюс закон про децентралізацію, наштовхнули нас на думку, що саме всеукраїнські політичні сили, можливо, будуть трошечки нас обмежувати в тому, як ми це бачимо. І так народилася ця гарна така ідея, на мою думку, це взагалі, ну, от від першого кроку до сьогодні не було абсолютно ні в кого там чи розчарувань, чи якихось думок, що це було там, ну, можливо, хибна думка, там неправильний крок. Ми бачимо вже на сьогодні, що наша політична сила, міська рівненська політична сила, вона дає як найбільші для нас можливості розкриватися і депутатам, і нашим, скажімо, прихильникам. Ми в міській раді, приходячи навіть на сесію, ми не витрачаємо сил, часу, в принципі, і не нашого, ну, дуже часто чужого, скажімо так, часу на те, аби вирішувати якісь високі там політичні якісь там розбірки, до яких ми абсолютно не маємо ніякого відношення, адже ми маємо вирішувати щоденні наші проблеми, і дуже часто, скажімо, в цій боротьбі втрачається суть взагалі тих питань, на які ми мали витрачати більше часу, до яких ми мали ставитися більш серйозно, але от ми вимушені витрачати багато своєї енергії, часу на якісь отакі, ну, для мене, ігри політичні. Тобто без розкачки, по факту, конкретно ті чи інші питання, які стосуються Рівного. Так. Власне, якщо говорити про ваших колег в міській раді, як Рівне разом співпрацює з іншими фракціями? Рівне разом.
от рівне і от разом. Максимально намагаємося співпрацювати, чути, доносити свою думку, іноді, можливо, гнути свою лінію, адже ми чітко розуміємо, куди ми йдемо, для чого ми йдемо. Ми розуміємо, що для нас головне – це наша громада. І питання, і сьогодень, дрібні, можливо, для когось там сьогодення, якісь глобальні, але ми їх вирішуємо в себе, на місці, і ми максимально залучаємо всіх. І немає такого, що ми з кимось не змогли домовитися через ту чи іншу там історію наших там відносин політичних. Ми абсолютно до всіх, скажімо так, відкриті. Я не буду казати, що не буває в нас якихось там, конфліктів? Конфлікти я б не сказала. Деякі є розбіжності. Якщо, наприклад, з деякими депутатами ми можемо переконати, когось ми не можемо переконати, але в будь-якому випадку намагаємося знайти оте головне, аби досягти результату, саме головне – результат для громади. Ви голова фракції політичної партії «Рівне» разом в міській раді. Так. Чи є конфлікти всередині фракції, тому що фракції – різні люди, різний політичний досвід, різний життєвий багаж. Чи є конфлікти? Конфліктів у нас немає. У нас можуть виникати певні розбіжності, адже ви вже сказали, і досвід, і хтось, можливо, розбирається в якихось сферах більше, хтось менше. Але, можливо, навіть в тієї людини, яка більше розбирається в якійсь там певній галузі, вона не може подивитися з іншої точки зору. Так? От вона от звикла, наприклад, вирішувати це питання так. То саме інші депутати, так, з нашої команди, підводячи, доводячи своїми аргументами свою думку, ми всі разом можемо знайти той вихід, який і влаштовує всіх, да, не ображаючи думку чи позицію того чи іншого депутата. Але, знову ж таки, головне в нас – це результат. У нас демократична сила, але є одне, скажімо так, тверде рішення. Тобто на сесію фракція виходить з одностайною думкою. Тобто ми можемо збиратися, ми можемо обговорювати, ми можемо десь там пошуміти, але в будь-якому випадку на сесію фракція виходить вже з одноголосним рішенням. Власне, ви самі сказали, що не так давно в політиці. Скільки часу вас забирає підготовка до сесії, підготовка до робіт в комісії? Скільки часу потрібно виділити депутату міської ради на те, щоб прийти на сесію і розбиратися в кожному з питань, які є в порядку денному? Насправді дуже багато часу. Я, коли йшла в політику, я не думала, що це настільки постійний процес. Так, у нас у фракції багато, а є от спеціалісти, які от конкретно в якійсь певній галузі знають все від А до Я. Саме на таких спеціалістів, так, я покладаюся в… Наприклад? Наприклад, Стельмащук Святослав. Він однозначно дуже кваліфікований. Він розбирається в земельних питаннях, він розбирається в законодавстві. Він може мати ту чи іншу думку, наприклад, на вирішення тої чи іншої там, якоїсь проблеми чи якоїсь ситуації життєвої. Там, бо дуже часто ці питання вони пов'язані саме з, якщо це, наприклад, якесь підприємство, то це одне. Ми тоді вже дивимося на це з точки зору там,
ну, з іншої. Якщо, наприклад, це людське питання, там цілі покоління людей, цілі якісь там історії сімейні, тобто там не можуть поділити там родина між собою. Тобто ми із точки зору кваліфікованого спеціаліста дивимося як на земельне питання, да, як на закон, законність взагалі цих рішень. І вже окремо депутати дивимося як з точки зору людської, да, на це питання. І тоді вже вирішуємо і приймаємо якесь спільне рішення. Пані Світлано, який виборчий округ Рівного ви представляєте? Що це за вулиці, що це за мікрорайони міста і які основні проблеми цього округу і які способи їх вирішення? Ну, я представляю 6-й округ, так званий Південний округ. Це від Басів-Кута до Курчатова, Данило-Галицького і Чорновола до Квасилова. Основним таким напрямком роботи проблемним, надважливе це питання і для мене, і взагалі для нашої фракції, це відсутність взагалі було нормального сполучення всього Південного масиву, Квасилова і тих районів області, які з південної сторони в'їжджають в місто. Роками розбудовувалися Басів-Кут, Новий Двір, Царське село, Квасилів, житловий комплекс на Щасливому. А сполучення, ну, взагалі просто без тротуарів, без освітлення. Ви ж знаєте, Чорновола – це вузька дорога, купа проблем, да, по дорозі, починаючи від об'їзної до центру. Це корки, це проблеми… Мало де є тротуари. Так, вони просто відсутні, абсолютно. Тобто це і проблеми взагалі небезпеки для людей, так, для пішоходів. Тобто пішохід, починаючи від Авангарду, від басейну і до об'їзної. Там всю цю Чорноволу просто червоною лінією окреслюєш, це все просто червоним горить, небезпека, небезпека, небезпека. Там і 16-та школа, там і всі фактично переходи від зупинок громадського транспорту. Ну, просто, кажу, проблема на проблемі. І коли ми, ну, я цим питанням вже багато років займаюся, сама проживаю в житловому комплексі. Коли ми чи то петиції подавали, чи то якісь, ну, намагалися вирішувати там чи зупинками, чи освітленням якоїсь частини дороги, це ніколи, ми розуміли, не вирішить питання, ну, от взагалі для міста, тому що це проблема міста. Не тільки мешканці цього масиву, так, не можуть доїхати, наприклад, там, чи в місто, чи повернутися додому. Ті самі підприємці, скільки втрачають на, от коли якісь займаються перевезеннями, вони стоять в корках, чи вранці, чи ввечері. Ну, тобто для дуже великої кількості людей це така проблема була уже роками, затягувалась. Ми розуміли, що фактично, вступаючи в цю реконструкцію Чорновола, ми можемо просто перекрити… Колапс може виникнути, так, транспортний. Так, четвертину міста, як мінімум, і декілька районів ми на місяця 3-4 взагалі вибиваємо з життя. Тоді було прийнято, на мою думку, просто таке, ну, для міста нашого, ну, дуже вирішальне рішення. Віктор Володимирович Кирзян з своїм підприємством, з своїми спеціалістами знаходять вихід. Вони сполучають Чорновола з Студентською. Ця нова дорога, якій оце виповнився рік, ми частину питання цим вирішили. Знову ж таки, ми прийшли, що ми пустили значний потік машин на Студентську. Студентська знаходилась та частина від Курчатова, вона знаходилась теж в аварійному стані, її ніколи там ніхто не ремонтував, там не було ні тротуарів, ну, були подекуди, але ж цей потік, він вже фактично не справлялась Студентська в тій частині. Знову ж таки, зустрічалися з
мешканцями, довгий час працювали, вулиця Медична, та частина Студентської, всім доносили, всім говорили, все робимо, все буде. Розробили чудовий проєкт і зробили нарешті, ми вже оце закінчили Студентську, Медичну вулицю і тепер розгрузили повністю, пустивши цей потік на Курчатова з Чорновола. Надіюсь, що найближчим часом ми закінчимо проєкт саме реконструкції вулиці Чорновола. Ми його презентуємо громаді, все розкажемо, як буде, якими будуть чергами проходити саме роботи по Чорновола. Ось. І 22-й рік, я думаю, що стане тим роком, коли ми нарешті питання реконструкції Чорновола закриємо. І тоді в нас з'являться тротуари, велодоріжки, освітлення і нормальний шлях. Власне, ви є членкиною постійної комісії Рівнеради з питань бюджету та фінансів. Ну, це якщо коротко називати цю комісію. Власне, як вам працюється в цій комісії? Чи вдається знаходити спільну мову з колегами з інших фракцій? І якщо говорити, от ви навіть згадали про реконструкцію Чорновола. Ну, це ж також не чималенька сума вийшла. Власне, про вашу роботу в комісії. Так, наша комісія, вона є майбутньою з такою з комісій навантажених, адже які б не були прийняті там положення, які б не були прийняті програми, які б не були, ну, тобто все, що пов'язане з якимись витратами або змінами в бюджеті, ці всі проекти мають проходити саме через нашу комісію. Роботи дуже багато, робота насправді пов'язана з таким досить скрупульозним вивченням деяких питань. Є порозуміння з управліннями, є дуже багато гарних фахівців, є, ну, так скажемо, уже напрацювання деякі. Тому робота робиться, робота все рухається. Що стосується саме порозуміння вже безпосередньо в комісії, буває гаряче, да, буває гаряче, буває навіть дуже такі в нас дискусії, що нам дехто закидає, що не всі комісії стільки витрачають часу. Я не бачу в цьому ніяких проблем, я бачу навпаки в цьому лише позитивну сторону. Тобто, чим більше ми обговорюємо, чим більше ми дискутуємо, тим кращий результат. Власне, якщо говорити про ці дискусії, я знаю, що досить гаряча суперечка була стосовно компенсації одній з родин, який ураган зірвав дах. Власне, чому виникла така ситуація? Ситуація яка? Це, в принципі, і моя теж точка зору. Я згідна, що вирішувати, скажімо так, поодинокі проблеми – це… Це не зовсім правильно. Тобто, будь-які питання краще вирішувати комплексно. От, до прикладу, ми на сесіях стикалися з проблемою виділення земельних ділянок багатодітним родинам. Створилася комісія, все. Тепер комісійно депутати розглядають ці питання, і вже кожен депутат, йому не потрібно там… чи приймати таких людей, чи лобіювати чиїсь інтереси, чи на якісь там когось, наприклад, не когось не вислухали, там не додивилися, бо було таке, що не додивилися, наприклад, там, що в цієї родини було 8, по-моєму, дітей. То щоб не виникало таких питань, багато депутатів рахує, що краще ці питання відводити на роботу якихось там тимчасових комісій. Але саме в цьому випадку, на мою думку, на думку нашої фракції, коли стихія, коли були такі, що пожежі, коли ця була стихійна буревій, коли, по-моєму, 3 чи 4 будинки залишилися без покрівлі взагалі.
ну, то ми депутати, нас обрала громада, ми, в принципі, немає різниці, яким чином ми знаходимо вихід. Ми в будь-якому випадку, якщо наші управління не справляються з цим, якщо наші чиновники не справляються з цим, якщо люди вимушені самотужки, ну, себе рятувати, ну, я рахую, що це, ну, мій взагалі обов'язок, ну, послухати цих людей, почути цих людей і допомогти. Це була програма «Про політику. Звіт депутата», спільний проект Рівненської міської ради та телеканалу ITV Media Group. І сьогодні звітувалася перед рівнянами депутатка міської ради від політичної партії «Рівне разом» Світлана Марчук. Мене звуть Михайло Присяжнюк. До побачення.